У Дніпропетровську презентували фонд розвитку азербайджанської культури «Фраг». Вже 20 років громада під час різноманітних заходів знайомить городян із традиціями та звичаями свого народу. Зараз же вирішили перейти на більш серйозний рівень і створили фонд. Вже цього року за його сприяння планують започаткувати великий вокальний фестиваль. Турніри з вільної боротьби та чимало інших нових для області заходів у сфері культури, спорту та туризму. На презентації фонду побувала наш кореспондент Юлія Крива. Азербайджанські коньяки, килими, чаювання, запальні та оптимістичні танці прославляють представників одного з найстаріших народів по усьому світі. Про гостинність азербайджанців ходять легенди, а їхній мугам – жанр традиційної музики, визнаний ЮНЕСКО культурною спадщиною людства. Представники азербайджанської громади Дніпропетровська знайомлять зі своїми традиціями мешканців міста та області вже 25 років. Тепер це робитимуть під агідою Фонду розвитку азербайджанської культури імені Мусліма Магомаєва. Будем работать как международный фонд в числе наших попечителей, граждане Турции, Украины, Азербайджана. И поэтому я думаю, что при их поддержке мы сможем сделать достаточно много программ. Я думаю, что к концу года фонд будет звучать, и не только в Украине. Президент фонду не приховує, плани досить амбітні. Збираються започаткувати чимало проєктів у сфері культури, спорту та туризму. Мають, зокрема, досвід роботи з театрами Дніпропетровська. Разом працювали над постановкою спектаклю азербайджанського драматурга на сцені театру імені Шевченка. Отже, на презентацію фонду запросили відомих артистів та діячів культури. Зараз планують ще кілька подібних проєктів, а ще великий вокальний фестиваль імені легендарного співака та композитора Мусліма Магомаєва. Основа этого фестиваля будет в этом году уже. Помимо этого планируется турнир по вольной борьбе и по греко-римской борьбе под эгидой нашего фонда совместно с Институтом физкультуры. Страви национальной кухни, классическая музыка и дружное спілкування. На презентації фонду «Фраг» – представники багатьох національних громад регіону, друзі, однодумці, колеги та партнери. Польська община, представники польської общини, представники єврейської общини, тут точно знаходяться представники єврейської общини, білоруська община, німецька община і армянська община. Город Дніпропетровськ принадлежить всім. Он принадлежит всем, вне зависимости от того, какой они национальности, какого вероисповедания, откуда они приехали. И мы должны строить сейчас, особенно после ужасной войны и после революции, в нашей стране новую украинскую политическую идентичность. И в этой политической идентичности, в этой новой гражданской нации есть место всем национальностям, всем вероисповеданиям, всем конфессиям. Майстер-клас з азербайджанської кухні має стати першим заходом, який організує фонд. А вже потім обіцяють, не забаряться інші – яскраві, самобутні та змістовні. Вони ознайомлять не тільки з культурою та звичаями народу, а зможуть відкрити його душу, зобразити характер та передати колорит. Юлія Крива, Євген Хисний, новини 11 каналу.